Да, мені ця вища якась виходить. Привіт. Я ж сказала, що мені треба подзвонити. Мені ще завжди тут початок цієї провини виходить. Ну, типу, якийсь такий сухий чи що. Расскажи мне, как сейчас в Одессе. Привіт. У мене немає особого догляду за волоссям. Шампунь, бальзам і просто термозахист. Привіт. Боже, але там вітер на тому дворі, то просто пізда. Ну, я варю макарони. І я його мию теж. Так, один раз в сутки. Боже, мій хлопчик. У нас цілий день буде. Давай я помию за мене п'єшки. За іншою стороною. Чекати.
чекати. Сидіти. Ну, якому кажу сидіти? Сидіти! Рей! Блять, короче. Хто з ним бавився, той хай поправляє ці коврики. Треба корони сидіти. Я ще тут чехол такий не кустовчений. Що ти, Надюха, де ти обітаєш тепер? Навчи мені вісту. А то я в тебе питаюся, там мене ігнорить і ігнорить. Я забула всі. За маленька кришка. У мене немає ні одного плана. Та я це, я на ефірі ж тебе питалась. Як ти була? А що, мазі не зумає? Мазі не зумає.